Бо Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава Ісусу Христу! Читаючи чи чуючи Євангелію впродовж року чи в особистому житті, ми пізнаємо щось, що Бог нам несе, говорить. Це Слово Боже, яке промовляє до нас в спосіб різний, для того, щоб ми збагнули одну істину – Євангелію, тобто благу вість, добру новину. І ця добра новина полягає в цьому уривку, який ми щойно чули у читанні Євангелії від Івана, що Бог так полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Це свого роду такий підсумок цього Євангелії. Перші християни вважали це символ віри, бо тут криється зміст кожного з нас християнина, який приймає це слово і ним живе. Отож, Бог так полюбив світ. Можливо, щоб збагнути краще у цей момент Божої любові, звернімося до нашого досвіду любові. Можливо, дитинство, можливо, у теперішньому часі ми переживаємо і переживали це почуття любові. Любові, яку приймаємо, яку даємо. І це почуття кожного з нас, можливо, є різним. Бо зміст любові – це бажання добра. І, очевидно, це добро, яке ми хочемо дати комусь, чи приймаємо від когось, воно не завжди є прийняте відповідно. І, можливо, деколи ми відчуваємо цю любов в негативному значенні цього слова, яка мене поневірює, яка мені приносить негативні якісь почуття. Але, по суті, любов – це є бажання добра. Подібно, як батьки бажають добра дітям, як бажають добра подружжі, як бажаємо всім між собою добра один одному, це є вияв любові. Натомість, Євангеліст каже, що ця любов Божа є трошки більшою, бо він каже, що Бог так полюбив світ, так сильно полюбив світ, що дав свого Сина, Сина єдинородного, одного Сина. Чому? Щоб кожен, хто вірує, мав життя вічне, не пропав. Тут входить в дію чи в роздуми важливість і вартість нашого з вами буття, кожного з нас. Кожен з нас, який читає це Євангеліє і, розуміючи слова цього Євангелія, намагається якось ці слова у своєму житті проявити. Бо читання Слова Божого, чи радше розуміння Слова Божого, це ще не кінець. Це лише початок нашого християнства. Це підґрунтя. Підґрунтя тим, ким ми є. Сьогодні ми є у неділю, яка називається «Перед Возвиженням Чесного і Жертвоприношення Христа». Цього року ми будемо святкувати у цей четвер, 14 вересня, це свято. І прийдемо до храму, побачимо на тетраподі хрест. Хрест, на якому помер наш Спаситель. Також питання, яке собі кожен з нас має задати. Чому? Чому так страшно страждав і помер Спаситель для мене? І відповідь на це питання
також є у сьогоднішньому слові. Щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Важливість Христа у житті кожного з нас є унікальна. Це ключ. Ключ для кожного з нас до спасіння, до життя вічного, до якого нас просить Господь. Отже, маємо два дієслова, які є вкрай важливим для того, щоб збагнути і пережити у це запрошення Боже до життя вічного. Це любов, любити. Як Бог любить мене, також я люблю Бога і ближнього. І інше слово – це вірувати. Хто вірує в Бога і в слова, які Він говорить, і в Сина, якого Він послав для нашого спасіння, не загине, але матиме життя вічне. Дуже важливі аспекти чи кроки, які ми маємо перейти в своєму житті. Я сьогодні кожного з нас запрошую переосмислити ці моменти. А саме ці два дієслова – любити і вірити. Вони немовби відкривають нам завісу нашої перспективи спасіння. Попри ті темні дні, які переживаємо, війна, жертви, бомбардування, тривоги, смерті, несправедливість і інше негативне, яке в нашому житті достатньо. Попри те все, збагнути, що є промінчик Божої любові. Відчути цей промінчик, який нам сяє. Нам усяє дорогу до спасіння, показує шлях. Бачимо, що негатив, погані речі дуже швидко у нас освоюються, стають нашою частиною життя. І це породжує в нас відчуття неспокою, ненависті навіть деколи, негатив, гріх, щось, що є без Бога. Натомість дуже важливо є пережити, чи радше дати можливість пережити у своєму житті оці моменти любові. Любові Бога до мене. Чи Бог мене любить? Чи ці моменти, які я переживаю сьогодні, чи ми всі переживаємо сьогодні, є Божа любов? Як пояснити цю Божу любов? Де її віднайти? Бог так полюбив світ, що дав свого Сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тут є відповідь на ці наші питання. Тільки треба їх перепустити через себе. Треба зробити їх частиною свого життя. От ви отримали вісник Соборовий, чи на сайті є, там є цитата сьогоднішньої Євангелія. Нехай ця Євангелія сьогодні ще стане нашою щоденною молитвою, ранішньою. Коли прокидаємося, робимося на Христа і повторюємо собі, Бог так мене полюбив, що свого Сина, щоб я не загинув, але мав життя вічне. Вірує Боже, поможи мого невірство. Оці етапи нашого такого постійного досконалення чи постійного шляху в духовному житті дають нам перспективу іншого життя. Там, де ми є, з тими обставинами, які є довкола нас, переживаючи миті, які сповнені ненависті, зла, ми зможемо бачити оцей промінь Божої любові, який нас веде, провадить у цьому житті. І не забуваємо все, що Божа любов є дуже великою і дуже життєдайною. Каже апостол Павло, що Христос прийшов, щоб нас відкупити, навіть тоді, коли ми є Його ворогами. І зрештою, в Євангелії читаємо різні моменти, наприклад, про було Сина, де Христос пояснює Божу любов, що Він любить нас, але крок наш, який ми маємо зробити, це прийняти це запрошення бути дітьми Божими.
передати цю любов. Подібне, діти приймають любов від батьків, також ми приймаємо любов від Бога. І любов, яка приймається за своє життя, вона не зникає. Це як полум'я, вогонь, який горить, розгоряється і передається далі. І це завдання кожного з нас, як християн, цю любов приймаючи, нести її там, де Бог потребує нас. Я переконаний на 100%, що там, де ми є, кожен з нас, на місці праці, служіння нашого, Бог потребує нас. Щоб ми в цю атмосферу, ці обставини несли цей промінь свідчення Божої любові. Як мало треба цього? Деколи смішка чи просто привітання міняє суть відносин, знімає гнів і прощення. Прощення, яке ми завжди отримаємо на тані покаяння від Бога, це є момент нашого єднання з Божим миром. Відповідно до наших ближніх, які часто не думають так, як ми, чи, може, бажають нам зла, спробувати перемінити це зло на добро, бо любов переймає все. Казав Августин, люби і роби, що хочеш. Наскільки є важливо пережити і зрозуміти цінність любові, правдивої любові. Любові, за що, яку Бог нам дає, бо ми всі створені на образ і подобу Божу. Отже, любити і вірувати – це є наші якості, які ми маємо. Деколи можна чути, що я не маю віри. Чи моя віра мала? Неправда. Віра і любов в нас є достатку. Проблема в тому, що ми їх не хочемо застосовувати в житті. Чи мало застосовуємо? Десь сховаємо у шухлядах, у шафі. Живімо на повноту цих дарів, любові і віри. Бо це наш шлях, шлях кожного з нас. Ба більше, це шлях, можливо, когось, хто є з нами, хто ще не пізнав Бога і шукає Його в наших вчинках, в наших ділах. Ми можемо бути тим, хто приведе один-одину до Бога. І це є завдання кожного з нас. Християнина того, хто йде слідом за Христом. Божа любов, яку Він нам виявляє щоденно, дуже чисельно, нам розкриває обличчя Боже. І саме головне, що Бог нашої уяви є різний. А коли ми будемо вникати у ці моменти прояви Божої любові в своєму житті, ми будемо бачити Бога по-різному, по-новому. Ви ще щось відкриваємо нове. Це ось той шлях духовний, який ми ведемо, йдемо ним до Нього. І приймаючи Божу любов у свої руки, у своє життя, ми не несемо вогонь, який здатен помножуватися. Нехай сьогоднішній день, ця неділя, це приготування до цього свята, Воздвиження Чесного Христа, дасть нам можливість переосмислити оці дві важливі речі. Зрозуміти і збагнути Божу любов для себе особисто. І як я ту любов, приймаючи, ділюся з нею у своєму житті, з ближніми. А інший момент – це своєї віри. Наскільки моя віра є близькою, або можна шляху до близькості, щоб відчути Бога поруч з себе. Бо кожна наша молитва в храмі, вдома, де б ми не були, це намагання через віру бачити Бога поруч, який є зі мною, який мене веде. І будь впевнені, що в той момент ніяке зло до нас не підступить. Але буде з нами Божа любов. Бо Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Амінь.